понеділка. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Олена Малоїван. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У навчальних закладах нашої країни пролунали перші дзвоники. Голова Білгороднестровської РДА відвідав урочистості з нагоди Дня знань. Для вчителів та батьків підготував слова привітань, а для малечі – подарунки. Школярі Акермана отримали благословення від благочинного. У придунайській філії МАУП – ювілейний набір першокурсників. Сільськогосподарський ярмарок відбудеться у Арцизі. У середньовічній фортеці відбулось урочисте відкриття мистецького фестивалю «Українська Бессарабія». Про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У навчальних закладах нашої країни пролунали перші дзвоники. Та перед тим, як дітлахи усядуться за парти, в храмах та церквах пройшли традиційні богослужіння, під час яких священники благословили юних українців на отримання знань. Як це було в храмі святого великомученика Іоанна Новогосочавського, дивіться в сюжеті. Недільна служба у храмі святого великомученика Іоанна Новогосочавського 2 вересня була особливою. Її родзинкою стала присутність у церкві багатьох дітей. Вони у цей сонячний ранок поспішали до церкви, аби отримати благословіння від благочинного Білгороднестровського округу на весь навчальний рік. Звучить молитва, та вони уважно слухають і просять Господа сил та терпіння. Очень важно, чтобы перед учебой наши дети получили благословение Божье на то, чтобы иметь здоровье, силы, терпение, чтобы всемилостивый Господь всегда был рядом с ними, чтобы в любой момент, когда им будет тяжело во время учебы, чтобы они, обратившись к Господу, Господь всегда помог им. В сегодняшний день мы молимся Господу, чтобы Он благословил наших детей терпением, самое главное, чтобы учебный год для них прошел быстро, радостно, а самое главное, те знания, которые будут давать им, чтобы они применяли потом на протяжении всей своей жизни, славе и благодаря Господу. Після того, як благочинний Білгороднестровського округу прочитав молитви для дітей, він кожного окропив святою водою та помазав єлеєм. На виході з храму маленьким акерманцям роздали іконки Божої Матері, аби вони могли їй молитись. У своїй проповіді Рустик Виходцев звернувся до юних городян. Я хочу пожелати всім нашим дітям міра, добра, любви, тепла, самое главное – здоровье, веры, надежды, чтобы они, каждый в себе, сохранял и приумножал добродетели, которые даровал Господь. Нашим учителям я хочу пожелать терпения и сил, чтобы они несли правильно знания, которые даны детям нашим, чтобы наши учителя имели силы и терпение, чтобы дети чувствовали их, чтобы дети уважали их, чтобы дети к каждому учителю относились как к своим близким и родным. Зі словами привітань благочинний Білгороднестровського округу звернувся і до батьків. Він побажав їм здоров'я, терпіння та благополуччя. Та найголовне – навчитись правильно приводити своїх дітей до Бога, до того життя, яке заповідував Господь. Храни и благослови всех наших детей, Господь, на предстоящий учебный год. Благословение Господне да пребывает на всех учащихся отроков и отроковиц и на всех учащих во веки веков. Аминь. Олена Малоїван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. Живі абетки з'явились у школах Одещини. Як повідомляють у прес-службі ОДА, відповідні посібники Максим Степанов подарував під час свята першого дзвоника вчителям новоствореного ліцею «Європейський» в Одесі. Загалом 1500 примірників живої абетки отримали усі перші класи регіону, у тому числі і приватні заклади. Це інтерактивні підручники, що оживають через планшет або смартфон. Зазначимо, використання такого ігрового посібника отримало схвальний висновок від Міністерства освіти і науки України. 1 вересня у деяких школах Білгороднестровського району відмітили свято першого дзвоника. Туди завітали і посадовці райдержадміністрації. Та не з пустими руками. У навчальних закладах Бритівської та Семенівської ЗОШ побувала і Тетяна Карпенко. Розлоги ще далі.
Ласкаво просимо. Квіти, подарунки, усмішки, випускники та першачки у бритівській ЗОШ. 1 вересня пролунав перший дзвоник. Світлі просторі коридори та класи. Тут все готово до навчання. У трьох перших класах, де будуть навчатися малюки за стандартами нової української школи, майже все готове. Очікують на нові парти та дидактичні матеріали. Оці ще столики маленькі, і тут будуть столики в коридорі маленькі з цими стільцями. Сейфік, щоб могли туди зібрати. Бритівська школа зустрічала 1 вересня дружньою родиною. Завітали до них і посадовці Білгород-Дністровської РДА з найкращими побажаннями та подарунками. По-перше, вітаю вас з гарним, чудовим святом, зі святом з вами, з 1 вересня. Сьогодні наші діти зробили перший, ще не впевнений крок в доросле життя. Я хочу побажати від щирого серця, щоб в них було щасливе життя, щоб все в них ладилось, щоб завжди вони були усміхнені і завжди радували своїх батьків. Ми запустили, ви знаєте, що в минулому році інтерактивний клас, і сьогодні останній подарунок – це 55 дюймів діагональ телевізор Smart TV. Ми сьогодні презентуємо вашій школі. Хочеться, щоб ці покращення, мультимедіа, щоб ці заходи, щоб ці дидактичні матеріали, щоб це все було на користь нашим дітям. Зі словами привітань до присутніх звернулися і директор Бритівської школи та начальник управління освіти Шабівської ОТГ. Дорогі родителі, я поздравляю вас, поздравляю ваших дітей, уважаємий колектив, з початком учебного року. Дорогі старшокласники, особливо хочу звернутися до 11 класу. Ребята, для вас наступає найвідповідальніший рік вашої життя. У цей день пролунав перший дзвоник і в Семенівській загальноосвітній школі. Я вам щиро бажаю цих успіхів, але для цього треба працювати, працювати і працювати. Тому вітаю вас, шановні друзі, зі святом, з 1 вересня. Нехай діти завжди вас радують, як першачки, так і не першачки. Щоб завжди батьки з позитивом зустрічали дітей зі школи, щоб дивилися в їх щоденники, а там одні 12. Щоб вони поступили в найкращі вузи України і міжнародні вузи. Щоб у них було гарне, квітуче і добре життя. Набагато позитиву, любові і щастя. Зі святом вас, любі друзі. Дякую. І подарунок телевізор. Як відмітив голова Білгород-Дністровської РДА, Семенівська школа виграла грант, за кошти якого будуть встановлені нові вікна. Говорив про інвестиції до району, гроші від яких будуть направлені на благоустрій сіл та закладів не тільки освіти, а й медицини. В цьому році у першому класі за стандартами нової української школи у Семенівці будуть навчатися 18 дітей. Клас оснащений, дидактичні матеріали є, очікують на нові парти. Ось так з подарунками, квітами та усмішками у Білгород-Дністровському районі відмітили свято першого дзвоника та дали старт нової української школі. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Цього вересня у навчальних закладах Білгород-Дністровського пролунав перший дзвоник. У цьому році у школі номер 1 свято відбулося не так, як завжди, а згідно вимогам НУШ. Там побували наші кореспонденти. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. У вишиваночках, з квітами в руках та зацікавленістю у погляді юні акерманці розглядали, що відбувається на подвір'ї першої школи 3 вересня. По-перше, я хочу поздравити всіх первокласників, їх батьків, всіх вчителів, всіх школьників з початком нового 2018-2019 учебного року. Літо пролетіло швидко, не помітили, золота осінь наступила і принесла нам цей радісний праздник. Сьогоднішня лінійка в першій школі проводиться несколько по-другому, ніж звичайно. Ми її провели, як требує нова українська школа, як першу ранкову зустріч з першокласниками і з усіма школьниками.
цьому році до закладу завітали не тільки ті, хто сяде за парти вперше, а ті, хто в школу піде через рік. І ось на урочисту лінійку виходять винуватці свята. Дружно і сміливо, маленькі учні, добрий час, життя цікаве і щасливе, розпочинається у вас. В 2018-му за парти сядуть 78 маленьких учнів. Традиційно батьки щедро обсипають усіх зерном пшениці на довголіття, вдачу та здоров'я. З привітними словами до першокласників звернулися і ті, для кого це рік у закладі останній. Потім провели танцювальну ранкову зарядку. Настав зворушливий момент. Лунає перший дзвоник. І малеча разом зі своїми вихователями поспішає у класи. Та тут на них очікував сюрприз – зачинені двері. Аби зайти в приміщення, необхідно було пройти випробування та знайти ключ. Зайшовши у клас, дітлахи розглядали дошку, меблі та все, що їх оточує. Адже це все для них нове. Усівшись за парти, вони вперше відчули себе справжніми школярами. Що таке школа? Що? Школа – це школа. А що роблять в школі? В школі вчаться. Я хочу навчитися, наприклад, як вода, ну, як вода йде по ріці. А чому дуже сильно йде? Чому гром? А що? Тому що більше не знаю. А читати, писати? Ну, я знаю тільки немножечко букв. Щоб навчитися хорошо працювати. А ти знаєш, ким ти хочеш працювати? Ну, да. А ким? Хочу працювати хірургом. Ой, а чому ти вибрала таку професію? Потому что я очень люблю что-то с чем-то сложным заниматься. Математика тебе нужна? Ну да. Почему? Может, она не нужна? Нужна. Почему? А чтобы я умела денежки читать. Хочу быть очень умным и хорошим мальчиком. Школа – это весело, можно научиться, это всего интересного, научиться что-то делать интересное. Или даже научиться самолетом управлять. Поспілкувавшись з маленькими карманцями, ми поспішили покинути аудиторію. У наймолодших школярів почався перший у їхньому житті урок. Яна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабітова. Гроші на зарплату комунальникам та один сміттєвоз. Під час останньої сесії 31 серпня депутати Акерману підтримали додатковий проєкт рішення, який стосувався внесення змін і доповнень до міського бюджету, а саме щодо виділення грошей на погашення боргу по заробітній платі для КП «Автотранссервіс» та «Акерман Зеленбуд». Крім цього, народні обранці погодили і закупівлю одного сміттєвоза. Десять сучасних новеньких ноутбуків, солодкі подарунки, джинси та вишиванки. У Білгородністровському районному ліцеї «Пріоритет» пролунав перший дзвоник. Там побувала і наша знімальна група. Тетяна Карпенко з подробицями. До нових знань та нових звершень. 3 вересня пролунав перший дзвоник і у Білгородністровському районному ліцеї «Пріоритет». Із солодким подарунком та 10 новими ноутбуками вони розпочали ще одну сторінку у своїй історії. До речі, випускники цього закладу в минулому році показали кращі результати з ЗНО. А для того, щоб ще краще було у вас подалі, що ваші діти покращували ці результати. Ми віримо і в наступні покоління, яке буде вже через рік здавати ЗНО. То ми зробили такий невеличкий подарунок – 10 сучасних ноутбуків. Я думаю, що вони не завадять вам і будуть трошки допомагати у вашому навчанні. Дякуйте за це Тетяні Леонідівні, тому що вона багато раз сказала мені за ноутбуки. Ну, дійсно, дуже хвилюється і переживає за вас всіх. Дякуємо, Сергій Петрович, за подарунок за 10 ноутбуків. Я думаю, ну я трішечки понахабнію, ну це перше вкладення в наш заклад в цьому році, так? Да?
а до кінця навчального року, до 31 травня 2019-го, ще стільки є свят? Так. То я думаю, що надалі ми чекаємо в гості вас скромними подаруночками. Ми ні від чого не відмовляємося. Дякую. В джинсах та вишиванках по-молодіжному вже 8 років пріоритетці зустрічають свято першого дзвоника. Цього вересня у ліцейську родину вони прийняли 20 восьмикласників, відмітила Тетяна Браткевич. За цю історію ліцею, нам 21 рік в цьому році, за всю історію у нас в одному класі 5 дівчат з одним і тим самим ім'ям. 5 Вікторій. 5 перемог мінімум цей клас має отримати до Нового року. Отакі в мене прогнози. А взагалі-то ми близько 70 учнів прийняли нових в цьому навчальному році. Учні 9 класу, 10 і 11 класу. Ми продовжуємо реалізацію регіонального експерименту мультипрофільне навчання в 10-11 класах, де діти обирають предмети за вибором на профільному рівні, ті, які будуть здавати під час зовнішнього незалежного оцінювання. Районний ліцей «Пріоритет» займає 7-му сходинку в рейтингу за результативністю серед освітніх закладів Одеської області та мають на меті піднятися ще на декілька позицій вище, відмітила директор. Тому сучасні ноутбуки їм будуть до нагоди. Вперед до нових звершень, до перемог. І ми відкрили чергову ліцейську історію. Шлях буде нелегкий, цікавий і з чудесними пригодами. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. В Арцизі у наступну суботу відбудеться сільськогосподарський ярмарок. З 8 ранку на місцевому базарі гості заходу та місцеві мешканці зможуть за цінами нижче ринкових придбати продукцію, представлену підприємствами півдня Одеської області. В асортименті свинина, баранина, бринза, овеча, ковбасні вироби, хлібобулочні та молочні вироби, овочі, фрукти, вино, крупи, соняшникова олія, риба. Як повідомляють у відділі комунікації Арцизької РДА, традиція, що осені проводити ярмарок, зародилася у 2015 році. Офіційно День знань був затверджений у 1984 році, але вже багато десятиліть 1 вересня є одним з найголовних свят року – урочисте, хвилююче і відповідальне. Проте, як його відзначили у столиці Придунав'я – дивіться далі. В Ізмаїлі у перший день осені пролунав дзвоник у дитячих садках, школах, вищих та спеціалізованих навчальних закладах. Для багатьох учнів це початок чергового етапу на шляху до майбутнього. Ще одна сходинка. Ну а для самих маленьких це справжнє свято, на яке вони чекали не один день. Директор 9-ї школи Василь Беркуца привітав усіх присутніх з подвійним святом – 42-м днем народження закладу і Днем знань. У нас сьогодні з вами праздник, і мені би хотілося поздравити вас всіх з Днем знань, всім присутнім родителям, учителям, моїм замістителям, гостям нашого праздника. Желаю крепкого здоров'я, мира, сотрудничества в общем ділі, воспитання наших дітей. Всім учащимся щасливого пути в мир знань, усердя, ума і огромного-огромного везіння. З праздником! Маленькі ізмаїльчани з хвилюванням виходять на свою першу у житті лінійку. Тут їх зустрічають старші друзі, вчителі та батьки. Першокласники підготували свої перші зворушливі виступи у новій великій родині. А учениця 11 класу Аліна Сухарева виконала пісню про нашу Україну. Лунає перший в житті маленьких ізмаїльчан шкільний дзвоник. Вони проходять на урок «Ми діти твої, Україна». Так розпочався для них новий навчальний рік. Він відкриває юним жителям столиці Придунав'я дорогу у майбутнє, яке нерозривно пов'язане з рідним містом, рідним краєм, з нашою батьківщиною. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. Багатодітні родини Ізмаїльщини отримали подарунки.
Мова йде про шкільне приладдя. Як зазначають у відділі комунікації тамтешньої РДА, канцелярські набори, куди увійшли зошити в лінійку та клітку, олівці, ручки, клей, фломастери, фарби, пензлі, альбоми, різнокольоровий картон та бумага, папки, пластилін та інше вручили 50 сім'ям, які мають шестеро і більше дітей напередодні Дня знань. Початок навчального року відкриває для бажаючих дороги до знань. Ці шляхи іноді непрості, але вони завжди ведуть до нових звершень і успішного майбутнього. Марина Талько продовжить тему. Придунайська філія МАУП в Ізмаїлі та регіоні зарекомендувала себе як інтелектуальний центр, осередок національної культури, свободи думки і слова. 2018-й став початком навчання ювілейного набору першокурсників, адже у закладі відмічають 20-річчя. 1 вересня стало справжнім святом, мітингом для студентів, випускників, батьків та гостей. Урочисте відкриття лінійки почалося підняттям прапору України та МАУП. Сьогодні вас зустрічає фраза «Приходів МАУП» – від успіхів у навчанні до успіхів у житті. Мы готовим управленца, управленца, который достоин своей страны, достоин работать за рубежом, имеет крепкие, прочные знания и компетенции. Мы желаем вам успехов. Під звуки вальсу на подіум вийшли студенти, які підготували сюрприз-флешмоб. Вони зачарували присутніх своїм танцем, створивши атмосферу справжнього осіннього балу. Після творчого початку свята було урочисто винесено факел зі священним вогнем знань академії. Його передають представникам кожного нового набору. Зворушливо відбулося традиційне вручення пам'ятних значків першокурсникам. Викладачі МАУП пишаються випускниками закладу. В свою чергу вони дякують своїм наставникам. Я закінчила МАУП 2 роки назад, у 2016 році. Так, по спеціальності маркетолог. Зараз продовжую своє род заняття, працюю маркетологом в крупній фірмі. Мені дуже подобається, все дуже цікаво. Дякую. Окрім Дня знань у придунайській філії МАУП відбулася ще одна незабутня подія для студентів – вручення дипломів випускникам. Тамара Гуменнікова та її заступник вручали їх спеціалістам та бакалаврам. Я закінчила 4-й курс цього прекрасного заведення МАУПа. Я можу заявити, що я горжусь, що я тут навчалася. Помимо навчання, у нас тут дуже багато всього цікавого. У нас дуже активно всі участвують в праздниках. І я можу сказати, що сюди я точно буду приходити. Директор придунайської філії МАУП привітала колег та студентів зі святом та наголосила, що заклад ставить перед собою особливу місію – виховання справжньої, гідної української національно-патріотичної еліти, яка своїми зусиллями буде створювати майбутнє нашої батьківщини. Дорогі первокурсники, дорогі студенти, уважаємі преподаватели, професорсько-преподавательський состав, від душі поздравляю вас з прекрасним праздником, світлим, добрим, чистим праздником Днем знаний. Пусть на вашому життєвому пути зустрічаються тільки хороші студенти. Пусть їм з вами буде цікаво. І сьогодні, коли в нашій країні йде зміна орієнтирів на нову позицію преподавателя, преподавателя-т'ютера, преподавателя-фасилітатора, преподавателя, который будет открыт для студентов, открыт к новым знаниям и к новому творчеству. Мы желаем успехов, мы желаем вам добра, здоровья, мира и благополучия. И пускай наши знания, которыми мы владеем, будут передаваться будущей элите общества в мирное, спокойное время. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. 224 роки з дня заснування міста, відзначили одесити. Як йдеться у повідомленні прес-служби ОДА, на урочистості завітали офіційні делегації та гості 43 країн світу. Губернатор області звернувся до присутніх під час гала-концерту на Потьомкінських сходах. Далі цитую. «Одесити емоційні, завжди готові масштабно радіти, голосно обговорювати, але при цьому активно діяти. І це стосується всіх сфер – від бізнесу до культури. Одеса гордо несе себе та не звертає уваги на будь-які рейтинги, бо займає лідируючі місця у головному
вчимо – рейтингу душевності. У неї особлива душа та надзвичайна атмосфера. І сьогодні я хочу привітати усіх вас зі святом та побажати нам, аби ми піклувалися про душу Одеси та берегли її. Адже іншої такої немає, підкреслив Максим Степанов. Свої вітання місту передав президент України Петро Порошенко. Офіційні урочистості розпочалися з підняття прапора Одеси на Думській площі. В цей же день презентували нову арт-зону Грецького парку. А ввечері під час гала-концерту на Потьомкінських сходах для мешканців та гостей міста виступили українські зірки. Першого вересня у Білгород-Дністровській середньовічній фортеці відбулось урочисте відкриття мистецького фестивалю «Українська Бессарабія». Розпочався захід з майстер-класів, народних умільців, Одещини та концертною програмою від кращих колективів міста. Родзинкою свята став виступ Національного академічного оркестру народних інструментів. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 1 вересня у Білгород-Дністровській середньовічній фортеці відбулось урочисте відкриття мистецького фестивалю «Українська Бессарабія». У цивільному дворі на сцені виступають кращі колективи міста. А поряд розташувалася виставка ярмарок народних промислів. Марія Андріївна 7 років займається соломоплетінням. Соломку сама вирощую, осінню в октябрі висіваю рож, а збираю її, коли тільки починає колосочок цвісти, тоді соломка м'якша. І сушу її на сонечку, щоб була золотиста, в тіньочки, щоб була зелененька, щоб соломка грала всіми своїми естественними красками. Ну і от займаюся, роблю обереги. В основному в Україні ціняться обереги. Колокольчики, символізують хороші вести в домі, ангелочки обереги наші за Щитники, ну і все остальное, як видите. Алла Григорівна займається розписом по дереву та ветенанткою. Майстриня розповідає, що петриківська розпис відрізняється від інших. Це українська гордість, із якоюсь іншою порівнювати її не можна. Має свою певну техніку мазків. Ну, наприклад, мазочки. Я просто не взяла кісточки. От дивіться, які міленькі, от це робить все кісточка. Ну, такі як. Ну, як ще їх можна назвати? Як крапелька, крапелька води. Лістики зробити, я пам'ятаю. І техніка виконується пальцем ще. Оці квіточки в мене виконуються пальцем. А все можна взяти, ну, наприклад, піпетку, да? І теж робити однакові кружечки. Це техніка. І ось глядачі поспішають до великої сцени у гарнізонному дворі. Саме тут розпочнеться виступ на оні. Оригінальні звуки, неповторимі тембри національних інструментів. А це і трембіти, цимбали, бандури, зозулі, свірільки та не тільки. Роблять оркестр дійсно унікальним. Концертна програма різноманітна. Українська та світова класика, твори сучасних композиторів, легендарні хіти, оперні арії. Він зараз настільки мобільний колектив в плані жанрової мобільності. Він не є такий закоренілий, як от вважають, якщо народний колектив, то він має тільки народну музику грати. Так? Наша найбільша така звитяга, можна так сказати, що ми використовуємо український народний інструмент. А що на ньому грати, це ви почуєте сьогодні самі. Тобто український народний інструмент, я думаю, що ми з кожним концертом все більше і більше слухачів закохуємо в наш український мелос. Фестиваль «Українська Бессарабія» проходить під патронатом Міністерства культури України. З привітними словами до глядачів звернувся Сергій Чорнокульський. Він побажав глядачам отримати безліч приємних емоцій та гарного відпочинку. І ось лунають перші звуки трембітів, а це означає початок концертної програми. Яскрава самобутність, основана на традиціях народного музикування, віртуозність, виконання легендарних хітів принесла неабиякі емоції глядачам. Я прийшла насладитися музикою, совершенно случайно узнала об этом концерті, прийшла посмотреть, прикоснутися к історії і к великому. Як музика, як начало? Очень задорне, веселе і таке вдохновляюче. А як от музика така, да, і на українських інструментах? Конечно, і на сопілки, і на бандурі. Я ще привела своїх дівчаток, вони не стоять. Вони у мене якраз теж учаться в музикальній школі, так що всі отримуємо удовольствие. Слушай, пока нравится.
нравится. Красиво звучит. Думали, что в крепости будет звук немножко похуже. Вот. Пока что все нравится. 2 години минуло непомітно. Глядачі з захватом слухали композиції, деякі навіть танцювали. А свою любов демонстрували не вщухненими аваціями. На завершення на гостей свята чекав фейерверк. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували для вас мої колеги сьогодні. Ну, ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бесарабія ТВ. На все добре та хай щастить!